Побачення зазвичай проходить невдало, бо жодне з вас не може виправдати очікування, які ви створили одне в одного. Щоб якось позбутися незручності, ви домовляєтесь про нові і нові побачення і опиняєтеся, неначе на такому собі відповіднику американських гірок зі злетами і падіннями, що врешті-решт вас спустошує. Але це узалежнює, бо ви починаєте одержимо шукати оту єдину людину, яка потрібна кожному з нас. Єдиний спосіб для мене познайомитися з хлопцем був десь у клубі. Але в клубах знайомишся з нахабними хлопцями, які змушують робити щось проти твоєї волі, як от лізуть цілуватися. Просто жахливо. Аж якось подруги розповіли мені про ці нові додатки – Tinder і Happn, які мені спершу видалися непотрібними. Але я собі вирішила, ну, гаразд, спробую. Завантажила додаток і почала користуватися. Це гарно, бо для тебе підбирають хлопців, на яких я б насправді не звернула уваги. Тоді починаєш з ними спілкуватися. Якщо цікаво, то йдеш на побачення. Контроль увесь час у ваших руках. Ви шукаєте собі кохану людину на основі ваших уподобань, а не лише на основі релігії чи касти. Це правда. Пригадую, ми не розповідали своїм батькам, що познайомилися через додаток для знайомства. Коли вони вже прийняли наш вибір, ми їм сказали. І тепер усі цьому раді, бо ми і однієї віри, і однієї касти. Вони отримали те, що хотіли. Як і ми. Твоє життя буквально починає довкола цього обертатися. Прокидаєшся і до смартфона, лягаєш спати і перевіряєш телефон. І коли ви такі, як я, то перевіряєте крадькома і під час робочих нарад. Спочатку це скидалося на таку собі гру, але минає час, а я і мої друзі досі когось шукаємо.